Ну, для мене, якби найбільш адекватний стосовно опису цієї ситуації – це Рубіо. Рубіо сказав, що да, більшість питань погодили, ну, умовно, 19 з 20. Але те питання, яке не погодили, найскладніше. І ми ж розуміємо знову ж, що це питання Донбасу. І що Росія наполягає, і тому для мене будь-які перемовини, от я розкажу, я вже раз розказував комусь, у тебе в ефірі розкажу. От старий бородатий ще совєтський анекдот, умовно, там від одеських джентльменів, да, коли там сидять три хлопця на лавочці там, чи четверо лузають там насіння, і під'їжджає на яві такий до них крутий, там, типу, під'їхав там, і з кожним там здоров, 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 здоров. Микола був, не було. Пока, поїхав. Все, весь анекдот, занавіс. Оце приблизно по цьому анекдоту у нас відбуваються переговори. Да? Приїхали там, типа, привіт. Росіяни, що, Донбас здаєте? Ні. Пока. Стоп, американці. Стоп. Надо ж про що ж написати красиво. Давайте придумаємо, а тепер давайте подумаємо, про що ми напишемо, що потужно, незламно, щоб всі там, щоб Путін же ж мог сказати на весь світ, що ми ж мирні люди, но наш бронепоїзд, там, хотять ли русські війни, не хотять, там, типа, щоб Зеленський мог хорошо щось виступити, ну і Трампу ми ж щось повинні розказати, давайте щось придумаємо. Ну, давайте поміняємо там трошки полонених, давайте. От, якраз півроку не було обмінів, ну, от зараз поміняємо. Все, поміняли, там, типа, конструктив є, а потім всі кажуть, о, там, потужні незламні перемовини, там ще що. Уже ж, врешті-решт, можна ж сказати, не дурить і не морочить всім голову, да, сказати, Україна, от, щоб Буданов заявив, вони ж з нього зараз роблять не просто героя, а ще там героя-переговорщика. От, вони ж про Буданова вже ж є новий анекдот. Анекдоти, вони якраз і створюють міфи. Бориславе, розказати новий анекдот про Буданова, да, який тепер по зеленим... Давай, я просто не знав, що вже є якісь анекдоти. Ти мене дивуєш. По зеленим каналам ходить вже анекдот про Буданова. Ну, треба ж, що у Буданова дуже довгі руки, і він може там, типа, дотягнутися. І там, типа, говорять, там українська делегація з російською, і російська щось там буксують, щось там на нього, і Буданов таки бере ручку, відкриває блокнот і там, типа, а напомните вашу фамілію, пожалуйста. І той, типа, замовкає в страхі, там, то що ж у Буданова длинні руки, він же ж там, ну, ці ж намеки, що в Москві підривають якихось генералів, да, там, типа, все. Хоча ж ми прекрасно знаємо, що Буданов абсолютно точно знає прізвища перемовників, тому що головний з них – це його, якби, опонент колега. Він же ж очолював ГУР, головне управління розвідки. А у росіян воно називається ГРУ, Главне розвідувальне управління Генштаба, де директор ГРУ, він же ж є заступник, одним із заступників Герасимова, да? Ну, тобто, со всіми витікаючими. От, і теж, ну, тільки ранг, у нас, як правило, ГУР – це генерал-лейтенант, у них генерал-полковник, вся різниця. Але, тобто, військові знають про всі ці заморочки політиків, тобто, їм сказали, ну, не договоримося, там, здаєте Донбас, все, там, договоримося. І це ж ми розуміємо, що не факт, що припиниться, вірніше, взагалі не факт. Тобто, якщо ми здаємо Краматорськ і Слов'янськ, вони продовжують наступ, тому що Росія завжди наступає, поки бачить слабину. Да? Але для всього світу вони кажуть, все, Донбас і все, і мир на 100 лет, на 200 лет. То, що ми єдине, що хотім Краматорськ і Слов'янськ освободити. Більше, а ще більше нічого не хочете. Все, Боже упаси, нічого не хочемо. Понятно, що це русський звіздьош. От, понятно, що з нашого боку це теж намагання Зеленського все перевести. Ну, що, тобто, розговор ні о чому. От, правда, по цьому, там, Микола був, не було, пока, все. Так можна ж сказати, що русські, як тільки ви ось наше останнє слово, заморожуємося по лінії зіткнення. Це і так велика поступка з боку України. І так бідний Володимир Олександрович не продасть це як перемогу.
Ну не продасть, якщо Маріуполь ми не повертаємо і Старобельськ Сєвєродонецьком. Ніяк. І тобто ми робимо поступку, це крайня поступка. Все, більше не буде. І він же ж сам каже, це червона лінія. Як надумаєтесь заморожуватися по лінії конфлікту, це один пункт. Все, всі 19 інші домовились, ну і все. І все, нема питань. Але на це росіяни виставляють іншу історію. Російські ЗМІ активно розганяють тему, що росіяни вимагають, щоб всі сторони, які приймають участь у перемовинах, визнали окуповані території російськими. Ну, інакше як блокування зі свого боку це і не назвати. Тому от Ну, ці тоді, постійні... значить, червоний, тоді, значить, іще по одному пункту не домовились. А по великому рахунку, ми ж розуміємо, що військові про що можуть домовлятися? Військові домовляються про технічні питання. Наскільки відносно, ну, наприклад, що там з першого, умовно, там, з першого, хай там лютий почався, з 1 березня перестаємо бити по тилам. Ну, ми ж бачили, скільки це енергетичне перемир'я було. 3 дня замість тижня, да? Але окей, домовляємося, не б'ємо по тилам. Не зовсім, вибач, що переб'ю тебе, не зовсім. Поясню про що. Я в понеділок написав, що в Абу-Дабі домовились не бити по енергетиці. Вже в понеділок не було жодного обстрілу енергооб'єктів. Тоді палав Київ, палала Одеса, били по Запоріжжю, але жодного влучання по енергооб'єкту. У вівторок Зеленський заявив, мені повідомляє розвідка, будуть удари, готуйтесь. Знову не було по енергооб'єктах. В середу Кулеба заявляє, будуть удари по енергооб'єктах, нам повідомляють. Четверг виходить, я, до речі, пишу, дивіться, ну не буде ударів по енергооб'єктах, є домовленість. Більше того, мені про це повідомили європейці, які дуже в курсі цих справ. Я відраховував від четверга, від заяви. Я ж тобі кажу, а тепер дивись, найцікавіше. Четверг виходить Трамп і каже, домовленість є. І тут же Зеленський каже, да, є, визнаю, є, четверг. Але питання в іншому. У нас чомусь, а чому мовчали весь час, знаючи, що є домовленість? Чому росіяни мовчали, це зрозуміло. Їм не потрібно, тому що у них там затонуті є, які навпаки намагалися зірвати це. А у нас чого мовчали? Як ти вважаєш? А у нас мовчали тільки тому, що у нас не прийнято говорити своїм народом, не прийнято говорити правду, є тільки метод управління брехня. І тільки лайт-версія може бути не явна брехня, а маніпуляція. Наприклад, от як в даному випадку, там це була абсолютна брехня. Тобто, якщо домовленості були, а Зеленський виступає з протилежним. От, і брехня у нього і далі. І далі він бреше. А мало того, що останні сьогоднішні його заяви, як політтехнолог, готовий сказати, що чого там все не так. Да, але ми не договорили про те, що чому військові? Військові домовляються про технічні речі, що з нуля такого-то числа не стріляємо по тилам, наприклад, тільки там кілзони. Умовно, там війна йде 30 кілометрів в цю сторону і в цю, від умовної лінії зіткнення. Да? Там потім там припиняються там взагалі битва дронів, там припиняється наземна, там відводиться важкі засоби, тобто артилерія, там все умовно на 30 кілометрів вглиб. І тому це домовленості військових. І нам по великому рахунку не потрібно для того, щоб зробити перемир'я, нам не потрібно підписи Путіна і Зеленського. Це ж перемир'я. Перемир'я. Генерали домовились, все, перестали стріляти, розійшлись по разним, це як от в боксі, гонг ударив, рінг, все, боксери розповзлись і вже там з полотенцями тренера їх там отряхують. Да? Все. От, все, що потрібно, але спочатку мають політики принципово домовитися, а не військові. Про що домовляться військовим? Військові приїжджають з боку Росії, здавайте цей. Так це, це не ваші, не наші питання. Це питання якраз от політиків. І якщо там не домовляться Путін і Зеленський, понятно, ні один в Київ не приїде, ні інший в Москву. Да, зустріньтесь десь там, в тому ж самому Стамбулі, там чи ще десь, неважливо, в Абу-Дабі. Зустріньтесь. Ілі прийшли, хай Путін присилає коня, цей прийшле Цибігу, ну чи того ж самого Умєрова, кому там доручать, ну хоча вже ж, щоб ранг був однаковий, да?
От, приїздили два міністри закордонних справ, домовились. Навіть Сталін з Гітлером угоди не підписував. Присилали той Молотова, той Ріббентропа. Все, ми ж це ж пам'ятаємо з історії. Не потрібна підпис Путіна і Зеленського під заморозкою конфлікту. Де вони потрібні? В мирній угоді. Коли мирну угоду підписують президенти, як підписував Кучма і Путін про визнання кордонів, про мир і дружбу, спочатку з Єльциним в 97-му, а потім з Путіним про кордон в 2003-му. Кучма і Путін, а потім ратифікувала це Госдума і у нас Верховна Рада. То у нас ми убезпечені, що ми точно знаємо, хто агресор. Той, хто порушив попередній мир 2003 року. От, вони в 2014-му, через 11 років, наплювали на цю мирну угоду, яку підписував, знову ж, Путін. Уже не отмаєшся, що там алкоголік Єльцин підписував. Ні, трезвенник і язвенник Путін її підписував. І все. І тому от мирна угода. Але, Бориславе, що ж заявляє Зеленський? Зеленський же ж заявив же сьогодні, правильно ж, я так розумію, він заявив, що мир буде підписаний за рік, там, ну, то есть, але закидон такий, може бути підписаний, да. може, а може не бути, в тому але він заявив це в телеканалі французького телебачення, і він сказав мир, і мир цей буде досягнуто політичним шляхом. І хотілося б, щоб Володимир Олександров уточнив, так мир, тобто за рік ти домовишся, що Путін з Крима піде? Тому що інакше не можна казати слово мир, можна казати перемир'я, заморозка. Тому що мир – це коли високі сторони підписали документ. До речі, на підтримку твоїх слів, цікаво, є коментар, який вчора після перемовин дав Умєров. Ні, він не розповідав, про що говорив з ФБР, коли зустрічався, це таки залишається таємницею, але він сказав, що в Абу-Дабі обговорювали методи запровадження, перемир'я та моніторинг припинення бойових дій. Ще раз, методи запровадження і моніторинг припинення бойових дій. Але про такі речі, мені всі військові це підтверджують, говорять тільки тоді, коли є домовленості. Політичне рішення. Звісно, є політичне рішення, і військові, це ж те, про що ми говоримо. Вони домовляються з нуля, якого, і хто, да, правильно, моніторинг, що, а хто перевірить? От, наприклад, стоять друг напроти друга їхня дивізія і наша бригада, ну, чи корпус у нас стоїть, да? І от ми домовились, що з нуля ми відводимо танки і артилерію за 30 кілометрів, ну, хай за 20. Вони відвели і ми відвели, по ідеї. А хто це должен надмоніторити? Обидві сторони друг другу не довіряють. Тобто це повинні бути якісь офіцери, ну, до прикладу, турецькі офіцери, да, там, не знаю, пакистанські, парагвайські. От мені дуже подобається парагвайці, і мені здається, що силачі в цьому плані. Або філіппінки, да, які воюють, служать в Збройних силах Філіппін. Це, по-перше, красиво. Да, соглашусь. І от вони моніторять, да, і є якась моніторингова місія, яка, скажімо, до великого вторгнення, це було ОБСЄ, де в середовищі ОБСЄ в чат-рулетках росіяни, русские всегда кажуть, та що таке ОБСЄ? Я стоп. Кожен четвертий в моніторинговій місії ОБСЄ русський. Росіяни, да. Так, і правда. тому, якщо ОБСЄ заявило, що в 2021 році в ДНР, ЛНР загинуло 7, прописом 7, і от на пальцях, 7 мирних громадян за весь рік. І більше того, що це, як правило, грибники, які йшли і на розтяжках зривались. Да? Тобто жодних обстрілів не було. І після того я кажу, Дамбілі, Бамбас, це, до ОБСЄ. Вони так, ОБСЄ ми не віримо. Так тоді візьміть оце із той сотні чоловік, 25 офіцерів Російської Федерації в гражданці, да, ФСБшників, візьміть їх і розстріляйте. Що ж вони підписували? Звіт, що 7. Це ж русські підписували. І ви тепер мені, Горбатова лепите. Ну ми ж дорослі люди. І тепер має бути моніторингова місія. Ви не довіряєте ОБСЄ, довіряйте філіппінським офіцерам, філіппінкам. Це буде перспективно. От, правильно, ну і все, так що, ну, і от про це, про методи, як ми будемо моніторити, окей, для цього дійсно не потрібні політики, політики потрібні тільки для того, щоб не було це
привіт, привіт, пока-пока, да? От, що там, щоб не домовлялись там, ми приїхали на переговори, здавайте Донбас, не здамо, пока, ну, все. От якщо домовляться, що все, наш європейський, вже ж погодилась і Сполучені Штати, і Європа, і Україна на принцип заморозки по лінії зіткнення. Заморожуємося, все. Далі там ще окремо домовляємося по ЗАЕС. А так, ось основний. І це пункт номер 1 має бути, а не пункт номер 20. То, що ви решту 19 погодили, а 20-й самий принциповий – ні. І то ще раз сказати, що русські, приїжджайте в Абу-Дабі в следующий раз, тільки тоді, коли ви погодитесь з пунктом number 1. Заморозка по лінії зіткнення, крапка. А потім все остальне, з 0 часов скільки, які дрони куди летять чи не летять, куди відводимо, наскільки відводимо, тому що де моніторингова місія, ну, як на мене, в ідеалі має бути на лінії зіткнення не просто моніторингова місія, а війська ООН в блакитних шоломах, яким ООН платить за те, що кожні там 20 кілометрів ми от міряли, у нас якраз в Сумській області було 15 переходів до великого вторгнення між Росією і Україною. От 15 блокпостів поставте в Сумській області, де ще буде щось в Харківській, це на кордоні, да? А там по лінії зіткнення нові якісь поставите блокпости, розведете там все. І от 50 умовно блокпостів, чергова рота на кожному блокпості, щоб з ротаціями там кожні, умовно, там 3 місяці чи півроку. Все, ну от про це домовляйтесь. Ротації пакистанців будуть через 3 місяці чи через 4. І тоді ж можна буде казати конкретику. Ніяк не можуть домовитися. Це будуть от на цьому блокпосту. От ми визначили кількість блокпостів. І тут будуть пакистанці і все-таки індійці. А от тут парагвайці чи бразильці. Ну не можемо ми договоритися. І тоді можна сміло казати. Але коли ви вже домовились по самому принциповому, що заморожуємося по лінії зіткнення, а інакше виходить, що всі понтуються. Росіянам понтуватися треба, щоб показати своє миролюбие, щоб Трамп не вводив нові санкції. Все ясно? Все ясно. Росіяни хочуть затягнути війну. Я мало того, Береза, я кажу, що вони будуть погоджуватись на енергетичне перемир'я з весни, коли їм буде страшніше, тому що нам уже по весні не так страшно буде, а ми ж по їхнім НПЗ будемо бити. І вони взагалі можуть запропонувати, давайте далі 30 кілометрів вглиб від фронту, давайте не бити. Ні ви не б'єте, ні ми. І обміняємося об'єктами. Ну, у нас буде з нашого боку 100 об'єктів, по яким, ну, за які нам страшно. Да? Це ТЕЦ, ну, знову ж, це енергооб'єкти атомні. Да? А у них це ще плюс всі точки, де оце, як в Унічі, де нафтопровод розходиться, правильно? Газоперекачувальні станції і саме головне порти і НПЗ. От те, за що вони бояться. Вони скажуть, давайте не будемо стріляти. І вони будуть готові. Мало того, я стверджую, що Зеленський хоче, щоб була війна низької інтенсивності, але щоб вона продовжувалась безкінечно довго. Тому що якщо війна не буде інтенсивною, якщо умовно сьогодні от було там щось 160 чимсь боїв на фронті, да, от Генштаб, було 167 зіткнень, умовно. А Зеленський хоче, щоб було 7 зіткнень. 7. От, щоб можна було частину звільнити, щоб мати не 800 тисяч армію, там, а 500. Ну, частіше ротації проводить, да, там, типа, витягувати в нитку, ну, якщо немає інтенсивних боїв, да, якщо не літають дрони. І тоді на таку війну Зеленський аж буде молитися, щоб вона йшла ще 10 років. Але ж військовий стан не відміняємо, значить вибори не проводимо. Все.